От ви ставите питання аграрної політики, Андрій Володимирович. Ну, це не питання аграрної політики, це профанація. Головне питання аграрної політики – це власність на землю. Чия земля? Земля повинна належати фермерам, а не латифундистам і транснаціональним корпораціям. Тому ми зареєстрували зміни до Конституції, номер законопроекту 6236, про те, щоб земля належала фермерам. Оце питання аграрної політики, куди йдемо і хто господар на землі. І тому, коли ви пропонуєте, щоб парламент розглядав блок аграрної політики, його треба починати із змін до Конституції. Хоча б у першому читанні направити на розгляд Конституційного суду. І щоб визначити політику держави в земельній сфері. Земля належить українським селянам, земля належить фермерам. Ну і нарешті, я кілька разів ставив питання про заборону пальмової олії. Щоб українські селяни молоко могли продавати, а не люди травлять пальмової олії. Ви його поставили в четвер кінці дня. Я вимагаю, щоб це питання було розглянуто завтра у блоці аграрної політики. Щоб його не блокували ті, хто хоче далі травити українців. А взагалі міняйте політику. Задовбали вже. Тільки вмієте ділити і... 30 секунд, будь ласка. Те, що ви зараз займаєтесь, я до урядовців звертаюся. І до вас, Степан Кубів, і до прем'єра Гройсмана, і до вас, шановне керівництво парламенту. Знаєте, вже сил немає. Ми вам пропонуємо абсолютно чіткі конкретні дії, які дадуть можливість краще людям жити. Ви замість того самі не вмієте робити. Так ви і нас не чуєте. Ні одного законопроекту нормально немає, який би дав людям роботу і зарплату. Усе ділите і дерибаните. Ви давайте кончайте з цим.